Нідерланди вводять зараз інститут заочного переслідування, тому що розуміють, що Вони спеціально в закони міняють свої? вони зараз змінюють свою законодавчу базу. Україна має зараз таку законодавчу базу, тому що ми з цим стикнулися, коли втікач Янукович, переховуючись на території Російської Федерації, фактично... А в Голландії таких прецедентів ще не бачили? Такого ще не було, тому вони зараз роблять зміни до законодавства, які дасть можливість завершити розслідування і винести вирок суду навіть по тим особам, які будуть переховуватися від... Тобто вони розуміють, що в случае чого їм вряд ли будуть видані? А дивіться, насправді механізм такого роду вироків, такого роду спеціальних трибуналів дуже чіткий. І ми маємо історію, ви згадали про Нюрнберг, там теж частина військових злочинців були засуджені заочно. Да. Їх потім ловили по території всього світу. Ловили аж до 80-х років. Аж до 80-х років. І приводили вироки до виконання, в тому числі і смертні вироки. Тому, коли таке рішення з'явиться, якщо воно з'явиться, ну, ми прогнозуємо, що цей процес завершиться і буде відповідний вирок. Це вирок на все життя для тих, хто переховується. Рано чи пізно вони потраплять до системи правосуддя, будуть... Срока давності немає. Сроку давності немає, і ті тюремні сроки, які будуть присуджені гіпотетично, ми можемо зараз тільки прогнозувати. Ми не знаємо, який буде вирок. Може, він може бути виправдальним, може обвинувальним, і хто буде там фігурантами в кінцевому списку тих людей, хто обвинувачують у цьому злочині. Але якщо гіпотетично буде список людей, і цим людям будуть присуджені конкретні тюремні строки, то сроку давності немає. Тобто людина може ховатися десятиріччями. Десь даже в 90 лет ему будет, где сколько угодно, хоть 100, да. Да, нема значення. Десь його затримують, і будь-яка країна цивілізована цей вирок точно виконає, передасть, і людина повинна відбути все покарання, яке було зазначено в вироці.